Суми готові розпочати опалювальний сезон, зокрема у частині подачі теплоносія до будинків містян. Із газом і замісним паливом, заявили надавачі послуг, проблем немає. На сьогоднішній день 10 тисяч тонн угля є на складі, ну, приблизно там порядок 9 з чим-то тисяч тонн угля на складі. І перша поставка – це 30 тисяч тонн в октябрі. Всього на отопительний сезон нам необхідно угля порядка 75 тисяч тонн. 10 є, 30 буде в октябрі, це вже половина. Ну і далі по підписаним договорам поставка в течение року. Проблем з газом, ну, поки наше підприємство теж не відчувало. Так само готова до зими й котельня північного промвузла. Тільки будинки, до яких подається тепло, змогли його прийняти. Бо якщо Суми теплоенерго підписало 95% актів огляду теплопунктів, від котельні заводу «Фрунзе» деякі ЖЕКи тримають таку інформацію у секреті. Из 291 дома, который мы отапливаем, большая часть домов у нас еще не принята. Это Сумы Житло и Комэнерго. Графики были составлены в начале межсезонья. Они вроде как бы должны соблюдаться, но эти ЖЭКи до конца нам не предъявили тепловые пункты для приема.